Я прошу комітет розглянути питання ще одного звернення до уряду. Це стосується військових пенсіонерів. Ситуація наступна. У нас зараз колишні командири частини отримують пенсію менше, ніж цивільний персонал, які були їх підлеглими на бог знає яких посадах, і теж є пенсіонерами. Адже для цивільних пенсійна реформа пройшла, для військових обіцяли спочатку з жовтня. Потім обіцяли, з 1 листопада буде поданий, до 1 листопада буде поданий відповідний законопроект урядом до Верховної Ради. Потім пан Рева заявляв, що до кінця року Верховна Рада його розгляне з тим, щоб з січня 2018 року переглянути пенсії для військових пенсіонерів. Сьогодні пан Розенко заявив, що вже з наступного року буде це відбуватися. Справа в тому, що була при Кабміні створена робоча група, куди війшли народні депутати, відпрацьовані всі необхідні якісь базові пункти цього законопроекту ще у вересні, як мінімум. Але чому цей законопроект досі ми не побачили в стінах парламенту, залишається загадкою. Я прошу комітет розглянути питання звернення до Кабміну. Ні, я підтримую, але є один момент. Це електронний реєстр наших пенсіонерів. Щоб ота сволота, яка знаходиться на території ДНР, ЛНР, Криму і Росії, і приймає участь бере участь в війні проти України, не отримувала ці пенсії. Ну, за те, щоб звернутися до Кабінету міністрів, прем'єр-міністра з вимогою невідкладно розробити та подати подібні законопроекти з зауваженнями пана Берези, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, це дійсно важлива проблема. І, пане Береза, я вас прошу особисто взяти на контроль, щоб якраз ваші тези були включені в цей законопроект до першого читання. Якби ви бачили, як ваші сьогоднішні друзі відрізали моєму бійцю голову і грали нею в футбол, то, мабуть, ви так себе б не вели. Я поки житиму, повірте, буду давити, я давив тих гнит і вошей. І якщо ви постанете на моєму шляху, бійтеся.